Ми дійшли, все нормально, але ми не очікували, що нас вже там чекають. Півішки вони вже так настроїли чітко, що в них дуже велика потужна карусель була. Я не знаю, нас просто хотіли рознести. Турнікет наклав, і тут ще одна впівішка летить. Я не можу на ногу стати. Вітаю вас на ютуб-каналі Український свідок. І сьогодні ми покажемо вам історію, яка сталася на Лиманському напрямку. Ви побачите один штурм від першої особи і дізнаєтесь, якою ціною дається виконане завдання. Моментами дивитись буде нелегко і дуже страшно. Але цей матеріал я хочу показати вам в пам'ять про Юрія на псевдо Золотар. Юра, рок-н-рол. Музики тебе. Я музика. Лис. Я музика. 23 в 3 заходять на позицію. Heavy metal, рок-н-рол. Я ваш грозний мага. Прийшов наказ зібрати дві групи, в кількості в кожній групі по 3 чоловіка, і висунутись на ділянку, на закріп ворога, там, де він закріпився, передає дані і веде якесь спостереження. Як формувалась команда? Командир назначив старшого, і старший сказав, я хочу йти з Золотарем і з Лисом. Тобто ви обирали, не обирали? Це вам була більш пропозиція, чи ви могли відмовитися? Мені без різниці, я сюди прийшов нищити ворога. І мені нема чого відсидюватись, чекати. Я тільки хочу йти в бій і все. Їхня завдача була в основному першої групи зайти скритно. Протягом 20 хвилин висувалась друга група. Планували і розставляли всі точки повністю з тим моментом, щоб група між собою взаємодіяла. На даному участку, там, куди вони просувалися, це був довгий шлях, і цей шлях дуже гарно продивлявся ворогом. Скільки кілометрів вони подолали, аби дійти? З точки А до точки Б це десь кілометрів 12. Це Трошки вони більше. пішки йшли? Да, да. Виходимо в точку. Ми вночі заїхали, дочекалися ранку і десь о 9-й видвинулись в той напрямок, який нам треба було. Виход. Братан. Блядь, він пристріляється. Біжимо, блядь. Куда? Ми дійшли, все нормально, але ми не очікували, що нас вже там чекають. І почався обстріл такий, вони, просто, в мене ще такого не було. Непогано вони так спрацювали. Тобто перед тим, як взагалі потрапити це все, вони ще долають величезний шлях. Так. Я бачу, що несуть на собі і зброю, і набої, це все. Так, вони дуже заряджені. Зброя в моїй групі, у кожного була, допустим, група, старшої групи автомат, в нього помічник автоматчик, плюс в нього форт. Форт, ви знаєте, це гранатомет, 40-мм снарядик. І плюс третій чоловік – це снайпер. Снайпер завжди працює як і вночі, так і вдень. Або прикриває групу, або вдень він моніторить ту чи іншу ділянку, там, де вони відпочивають, або десь на відпочинок залишились, десь там підстраюються під погодні умови. Тобто з кожної групи, кожен чоловік в групі володіє як снайперською гвинтівкою, так і автоматичною зброєю, так і якоюсь крупнокаліберною зброєю. Тобто вони автоматизовані хлопці. Тобто їм без різниці, з чого працювати, аби було по кому
ефективно. По перехвату ми вже знали, що ця ділянка тільки одна заходу наших груп. Збоку, справа, зліва невозможно було заходити, тому що це була дуже велика відкритка, це по-перше. І по-друге, ділянка була замінована як нашими військовими, так і, соответственно, опонентами нашими. Група вийшла під погодні умови, це було 10 ранку. Зривався навіть сніг, дощ такий був, ну, плюс-мінус, розвідчики наші літали, ми включили подавлення, бригада, і дали команду на висування групи. Тобто перша група висунулась, через 20 хвилин висунулись мої хлопці. Старша група позивний «Мага», «Золотар» і «Снайпер Лис». Значить, вони подолали цю ділянку відповідальності ближче до вулиці, в яку вони вже мали заходити. Перша група пройшла непомічено, але розвідчик їх побачив, ворога. Тобто першу групу він спалив. І він вже почав підстраюватися. Але ми по перехвату нічого не чули, що вони вже наводять туди і артилерію, і вже настраюють безпілотні FPV-шки. І перша група, їм повезло, тому що вони зайшли на вулицю, да, і просунулися далі. Через 20 хвилин моя група друга вже виходила і, соответственно, попадає під обзор того самого розвідчика, який висить ворога. І вже вони натикаються на мою групу повністю і беруть її під контроль. Давай, ривок. Вихід, який знятий повністю на GoPro під вас. Так. Не очікували, що буде такий обстріл. У нас була задача зайти в село, але перша група висунулась, 3 людини. І ми через 10 хвилин почали, теж видвигатись, наша трійка. І якраз ми доходили до села і почався обстріл мінометний. Я дивилась це відео, і я, мені здається, дихала наче з вами. Блядь. Це мескит? Де він? Я стріляв. Я попав по ньому. У них там дуже хорошо пристреляний міномет. І почав міномет лупити по нам. І ми вирішили не відступити назад, а забігти в розвалини. Але потім почали FPV-шки підлітати одна за одною. Я одну одразу посадив, потім ми почали здвигати далі, і почала ще одна підлітати. Юра збив одразу ще одну, у нього ще й рюкзак загорівся, і мені одразу в ногу в осколок летів. І ми розуміємо, ще одна летить FPV-шка. Мага, наш старший, з Юрою, вони її збили. Надо двигатись! Давайте двигатись! Давай! Хорошо. Не стреляє! Патроны! Уходь! Уходь! Бежи! Там дохуя! Сюда! За стенку! А! Всією цією спецоперацією ви спостерігали з дрона, виходить. Бачили все це по відео. Так, звичайно, ми були на управлінні, на стрімах і дивилися, контролювали саму операцію від початку і до всіх подальших подій. Як це спостерігати за людиною, не яку ти там знаєш місяць, рік, 2, а яку ти знаєш
все життя? Це ваш брат? Наш підрозділ це теж як братство. І ми тут, хто би не йшов, брат чи не брат, за всіма однаково спостерігаємо, тому що це ми одна родина і переживаємо за кожного безпосередньо. Так, але якщо, зокрема, брати Золотаря, то да, це близька людина. Переживаєш однозначно більше, тому що відповідальність в 2 і 3 рази більше. Ну, це важко, але ми мусимо боротися десь з якимись своїми такими моментами, тому що ціль у нас одна. Ви двоюрідні брати, так? Так. Спочатку ворог почав працювати FPV-шками, але FPV-шки вони вже так настроїли чітко, що в них дуже велика потужна карусель була. Тобто, якщо одна FPV-шка залітає, мої хлопці її збивають, то автоматично залітає інша. Тобто там максимум секунд 10, а то і менше з таким проміжутком. Тобто, як вони залітали? Вони не летіли, не вилітали, а прямо на них вони облітали їх і по максимуму, десь там процентів 80, вони залітали ззаді, щоб наш розвідчик не мог побачити, звідки вони вилітають по пряму. Тобто вони робили свої ці моменти, такі крутились, вертілись і залітали вже з тилу. Бригадний реп працював вже, і по большому счету ми думали, що воно буде тушити і розвідчика їхнього, який висів над групою, і, соответственно, ті FPV-шки, які без оптоволокна. Але в основному ворог працював тільки з оптоволокном. Хлопці дуже добре навчені. Чому? Тому що 2 роки вони працювали як снайпера, з снайперськими гвинтівками, і дуже вони файно вміли стріляти з автоматичної зброї. Тому вони лупили ці FPV-шки. Скоріше за все, ворог дуже був злий на це. Ми вже по перехвату потім чули, що на них направили ще 3 ствола артилерії 152-го калібру, 152-го, 155-го. Якщо прийде якась задача і виконувати цю чи іншу бойову задачу, то я можу не вибирати там, от я хочу з тобою, тому що ти крепка, я хочу з тобою, що лучше стріляєш. Тобто мені не треба цього робити. Я можу любого взяти. Або сказати, хто хоче зі мною піти. Вони соглашаються, і, соответственно, я в кожного дуже уверений в них, як командир, і уверений більше і в фізичному плані, і в тактичному, і в бойовому. Тобто хлопці дуже витримані, дуже підтягнуті фізично і дуже бойовий досвід у них дуже великий. На! Йобуєм! На! Йобуєм! Побігай, поки нова не прилетіла. Розкажіть про Юрія. Наскільки, як давно він у вас служив? Юру у мене служив підрозділу мій заступник ювелір. Це його брат двоюрідний. Юру я знав до цього, якщо він ще не потрапив в мій підрозділ. Він дуже файний хлопець, був спортивний, не курящий, не п'ющий, завжди був такий відповідальний парень. До цього він приймав бойові дії в Збройних сил України, отримавши тяжке поранення, тобто йому вибило око, і він вже не бачив на одне око, і його, як то кажуть, ВЛК списала. Але йому ставив стекляний окол, дуже довго зі мною балакав, щоб я його забрав до свого підрозділу, але ми трошки ще якось конкретики не було, ми його якось підговарювали, тобто умовно казали, нахіра тобі це треба, давай вже живи трошки своїм життям, але настаював дуже сильно, хлопець настаював. І тому ми вирішили з ювеліром його забрати до свого підрозділу. І дуже класно він себе тут поводив, дуже авторитетний парень. Тобто хороша людина, дуже хороша людина. Пішов першим. Каже, ти тут, тоді будеш за батьками, за бабкою, за дідиком дивитися. Ось. І він пішов.
пішов, відсвяткував Великдень. Був на Запорізькому напрямку, в Оріхові, так, тримали там оборону. І пам'ятаю його слова, каже, я через рік, каже, вернуся, війна вже має закінчитися. Але так сталося, що десь через 1,5 роки він отримав поранення під час виконання бойового завдання в око. У нього око було таке, як бейсбольний м'яч. Ми поїхали в госпіталь, йому спеціалізований, йому виймали око, потім вставляли назад його. Там було 40/60, що взагалі буде мати зір. Але він, попри все те, він завжди тільки, от я українець, у нього, навіть якщо на сторінці подивитися, у нього все от патріотичному. Ну, тобто це людина, яка, кажеться, до кісточок патріот своєї держави. Тобто, ну, такі люди є, але їх, на жаль, вже не так багато. І потім, пройдя там пройшов якийсь определений період часу, не пам'ятаю скільки, він мені почав говорити, що він хоче вернутися. Я його переговорив, кажу, ну, я тут, там теж є один наш брат ще також довірений, також воює. Ну, кажу, хтось має бути один за 3 сім'ями дивитися. Ось. Ну, поки слухав, потім, коли я отримав поранення, також був непридатний, мене визнали непридатним до військової служби. Але я також залишився, і це, мабуть, його теж спонукало більше, що хоче йти. Ну, я не хотів його брати, я його переговарював. Я розумів, що це подвійна відповідальність. Я боявся такого моменту, я дуже боявся цього моменту. Я розумів, що він може бути з нами тут в будь-який час. Хлопці всі до нього тягнулися, він був спортивний, ми тут з ним бігали після занять ще там по 10 кілометрів на час. Ми тут займалися, і хлопці тягнулися до нього. Тобто він, скажімо так, став також неформальним авторитетом. І да. Братик, тікай! Уїбала? Уїбала? Виходь! Куди? Вйобуй! Юра збив півішку і від неї отримав поранення. Ви отримали поранення, але ви далі продовжили рухатись. Я не бачила по відео, що ви сильно надали цьому значення. Так, там такий адреналін просто був, що ти цього не замічаєш просто. Що? Почув, що запекло, але коли до тебе летить FPV-шка, то забуваєш про поранення. Що потрапило, куди? Вправе стегно ззаді. Осколок. Так, осколочне поранення. Але я був з гвинтівкою, а хлопці з автоматом. Потім помпа, може із-за піска дощ, вона мене заклинула. Не стріляє! Клин! Клин! Чую, що вона летить. І вона якраз на підльоті, я хотів зробити вистріл, але заклинула помпа. Та я її скинув і почав вокруг розвалини бігти. І її хлопці також посадили. Вага, стій! Де? І вони і просувались трошки. Але вже коли артилерія вже підключилась, тобто вони вже, соответственно, не змогли просуватися, тому що все лягало, тим паче 150-й калібр – це дуже потужна бімба, як то кажуть. Тому старші групи дав наказ відкатуватись трошки в тил, назад, откуда вони прийшли. І закріпитися в лісополці, знайти якийсь там бліндажик або маскування і там закріпитися. В принципі, правильне рішення він зробив. Група
перша, яка зайшла на ту вулицю, вона заховалася і, соответственно, чекала припинення цього штурму, пострілу зі сторони ворога. FPV! Нема чим. Чим? Ну, в мене такий перший раз був обстріл. Нас, я не знаю, нас просто хотіли рознести. Я представляю, скільки вони потратили БК, FPV-шок на нас. Ну, навіть буває, моментами не хочеться споминати. Дуже важко це було. Я вже думав, що буде кінець, але Юра молодець. Ну, він до останнього старався. FPV-шки, він, по-моєму, FPV-шки 3 точно збив сам. Я дивилась, я дуже переживала. Чи було відчуття, що ну вже все, вже ви не виберетесь Нас звідси? командир завжди так мотивує, щоб ми до останнього боролися. Постоянно до останнього. Тобто, ну, немає такого в думках. Тобто я туди йду, і я туди вмирати точно не йду. Красава! Блядь, близько! Кущі! Ми йдемо виконати задачу, яку нам поставили. І там от був момент, я пам'ятаю, що щось прилітає, ви ставите отак дощечку, Так. воно так все Бо на я вас. оце ж тоді очікував, що FPV-шка зараз якраз в стіну вдарить, і думаю, ну, що може осколки, або ще щось. То я вирішив доску поставити. Про що Але, думаєте? слава Богу, хлопці її посадили, ну і ми вибігли. І почали видвигатись назад. Потім ми побачили, що вони крило запустили по нам. Але, слава Богу, воно не спрацювало. Воно просто впало і все. І ми почали відвигатись назад. Дуже міномет працював. Виходь! Єбать рядом! На ту сторону! На ту сторону! Він пристрілявся! Ривочок! А? Ривочок! FPV справа! Де? Стріляє! Пизда нас розберуть. Мужики свої! Хто то? Що? Блядь, FPV! Брате, прикривай! Мотай його, мотай! Подожди, збей! Я бою туди! Яку? Туди за гор. Давай! Братан, що таке? Що переломано? Навіть докладуйте турнікет, брать! А, Давайте скоро турнікет! Я не можу, пизда! Моя група відкотилася назад і вже заходячи в цю саму полку, посадку, значить, прилетів 155-й калібр, але він вдарився в дерево, тобто був дуже потужний розрив, осколковий, і, соответственно, тяжке поранення отримав Юра, позивний Золотар. Йому перебило ногу, хлопці почали
витягувати його з самого міста в укриття. Так як уже дуже велика кровотеча була, одразу почали накладати йому жгут. Я хочу сказати, що коли цей весь процес происходив, затягування жгута, ну, евакуації, то, соответственно, FPV-шки не прекращалися в них залітати, і, соответственно, артилерія те ж саме обкладувала їх і пристрілювалась дуже влучно. Коли куди-небудь. Де морську там що надо? А, сука. Визивай Крістя, виключайте я руки. Братику, не його. Братику. Фриц! А як ти знімати? Тут нема зв'язку. Брате. А я розумію, брате. Надо йти! Він в'їбе щас тут. Братику. Пизда, зараз слідуще сюди прилетить. Не то що. Ні, то це нормально, брате. Чую, Юра. Йой! Все нормально. Десь клади його. О, там, все, де там? Біжи тобі. Нам пизда, якщо ми не підемо. Ну біже! Ну все, блядь, туди клади. А. Пизда, все ближче. О, давай! Спина, мені пізда! У мене нога та сама. Час! В них влітає ця FPV-шка, вже він вистріляв все БК, яке в нього було, і FPV-шка влетіла прямо в них. Старший групи МАГа отримав поранення, дуже тяжке. І Юра, якому надавали допомогу, теж знову отримав повторне поранення, але ще був живий, бо хлопець здоровий, спортивний. От. Після поранення старшої групи МАГа відкатився. В укриття там було таке, ну, капонірчик, і надав собі першу медичну допомогу. А! Нога! Сука, взад попало десь. І FPV летить. Накладати турнікет чи збивати FPV? Да, Стояло таке питання в голові? вже ж стояв. Але ну, саме основне хотілося його просто забрати. Але вони ну, не давали просто в цього моменту хоча б хвилина, яка ще була, щоб ми його могли десь за пагорб відтащити чи ще щось. Міномет FPV. Я кричу Юрі, що ну, летить FPV, повзи. Кажу, я не зможу підійти, бо ну, ми зараз вдвоєм там просто ляжемо. Він підповз, мене FPV побачила, я почав тікати по лісосмугі. Вона якраз на удар пішла, але вона теж не спрацювала. Ну, в ветках замоталась. Оце мені повезло якраз в той момент. І ми почали вже відступати назад. Вдвох. Ви вже йшли? Ми розділились, бо старший нас його сильно ранило, він десь копчик знайшов і ну, вирішив себе перев'язати. А мене почали потім по посадці шукати дві FPV. Тобто з однієї сторони і з другої сторони. А листя ще не було, ну, тобто ти тільки за деревами ховаєшся. І міномет ще вперемішку ж працює. І в цей момент ви опиняєтесь фактично самі. Так. Радійка не працює. Що робити? Куди рухатися? Що? Я не знаю, це дуже Ну, важко. я знав, де позиція наша була, але до неї 2 кілометри було. Тобто я рухався в ту сторону. Але в цей момент вони ж мене шукають. Вони ж побачили, що ми ще живі залишилися. Але вийшло, не замітили. Ви почали рухатись до позиції. Так, я став, вони активно шукали мене.
Я сидів на одному місці, потім заховався і чую, що старший мага, ну, все з ним добре. Старша група мага, у нього дуже серйозне поранення. Ззаді в місце копчика. Хребет. Хребет, да. Тобто туди осколок влетів, зробив собі бейсбол, замотався, підійшов до Юри, який лежав, вже дуже тяжкий він лежав. Але ще в сознанні він був. Золотар сказав магі, щоб він відкатувався до лиса, соответственно, буде прикривати і буде все, що летить в їхню сторону, він буде, фізично, наскільки зможе, він буде збивати ці FPV-шки. І ми так бачимо на цього про, що мага вже відкатувався до лиса, а Юра ще вів бій з безпілотниками. Тобто він ще збивав їх, вони бачили, що він працює лежачи, тяжко поранений, і, соответственно, по перехвату було сказано вбити цього тільки так вбийте. Ну, тобто ворог каже своїм підлеглим, що вбити цього я хочу видеть его на видео, как вы его разрываете. Одну FPV-шку закиньте в него, вторую закиньте, чтобы его там не было. То есть, вот такі от, то есть, дуже розізлив Золотар їх. Ну так і трапилось. Ми бачимо по місцю, там де він лежав, він ще повз, пересувався, рухався, ще ввів бій, ще збивав ці FPV-шки, але я не знаю, яка по щоту вже в нього летіла, і, соответственно, вже він, як то кажуть, загинув. Він уже загинув. Ви відразу зрозуміли, що ваш брат загинув? Ні. Ми бачили, що ти ж зверху бачиш тільки силуети, ти ж не бачиш конкретику. Ти бачиш самі події. Ми побачили, що 1-300, його питаються тягнути, його тягнуть, потім вони зупинилися і надають допомогу. Ну, щось там, бачиш, метушаться. Ну, тобто працюють по схемі. Ось. Конкретно хто я не бачив. І бачимо, що один відкатується, але Юрик, навіть лежачи вже 300-м, вже важким 300-м, то він далі продовжує збивати ті дрони. Хлопцям казати, що хлопці, давайте оттягуйтеся, я скільки зможу, я протримаю. Тобто я пишаюсь ним. Я завжди ним пишався, але цей вчинок дійсно заслуговує вчинку, про який не можна забути. Тому що розуміючи навіть патову ситуацію, він залишався вірним Україні і вірним своїм побратимам попри все. Мага і Лис відкотилися в більш-менш безпечне укриття і перечекали, соответственно, цього обстрілу. Тобто, і, соответственно, сіряка, як то кажуть. Да? Ну, отримавши дуже тяжкі поранення, і Мага, і Лис, тобто, вже переміщатися до першої групи, виконувати задачу штурма об'єкта, як це було по плану, вони вже фізично не могли. Тому була поставлена задача евакувати їх, евакуйовувати і доставити до медичного пункту. Я, чесно сказати, надіявся, що він там є з тої двойки. Хоча я дякував Богу, що два бійці наші йдуть назад, тому що перед тим думали, що двох вже не буде з нами, але коли побачив двох, стало легше. По стріму бачив ці дві сигнатури, я вже по силуету бачив, що його там немає. Воно було дуже важко в ці моменти. Хоча ми працювали далі, тому що виводили хлопців.
будучи там до останнього. Але ти якийсь був, ти розумів, що ти якось робив на автоматі все. Тобто ти був в тумані такий, тому що це було дуже важко переживати, але ти розумів, що є моменти, коли є інші хлопці, яких треба вивезти. Тому що ступінь поранення один був жовтий, другий був зелений, середній і легкий. Росіяни не дають забрати тіло. Так, я хотів зразу вирушити туди, Ви особисто так, хотіли? через 2 дні, тому що ми розуміли, що вони декілька днів будуть спостерігати за тою ділянкою, тому що вони за нею спостерігають, так як вже розуміють, що там через ту ділянку можуть проводитися певні дії. Чекали погодних умов, але командир мене не відпустив, каже, ми поки мусимо ще перечекати. І плюс чекали, щоб група перша, яка заходила, по відходу забрали її. Але так як, на жаль, погодні умови не були сприятливими для цих дій, то воно не вийшло. Вони там вони в той час ще там застряли. Потім ми планували другу операцію. Не буду озвучувати яку, але теж на підході наш засіб був уражений один раз. Потім через декілька днів знову ми пробували вже другим маршрутом. Так само. І просто постійно це на контролі, ціло 24/7 на стрімах і так далі. Чекаєш якихось моментів. Дивишся ту погоду, як коли бабці дивляться, коли посадили якийсь урожай, щоб змочило. Але я дав слово своїй тітці, що я обов'язково його заберу, любими способами його заберу. Ви про це думаєте кожен день? То з цим встаю і з цим лягаю. Я мав йти в відпустку, але відпустку переніс, тому що яка відпустка може бути, якщо я казав, що я тільки з ним приїду додому. Ми тоді, як уже після реабілітації, з моїм магою підійшли до командира і попросили, ми хочемо повернутися туди. З ним. І я впевнений, що ми туди повернемось. Я зараз активно фізично працюю, стараюся, чекаю магу старшого, і ми з ним обов'язково туди підемо. Це особиста помста тепер? Так. Розкажіть про ваше дитинство разом, про Юру. Він завжди був такою відповідальною людиною, завжди прислухався, мав свою думку, можливо, десь не таку, як у всіх інших, але завжди був справедливий, вірив в Бога. Наша бабка нас завжди водила в церкву, тобто ми кожну неділю ходили до церкви. Як це було? Ми двоюрідні, але ми були як рідні, тому що є ще інші брати, також двоюрідні, але з ним я був більш близький. Я навіть не можу сказати, що він мій був двоюрідний брат, він мій рідний. Він дійсно гідний син свого народу, який віддав саме дороге, що є, це життя за нашу свободу. І дуже би хотілося, щоб це послугувало прикладом для майбутніх поколінь, щоб наші діти, наше майбутнє, вони це брали все до уваги і розуміли, якою ціною ця свобода нам дається. Що з цією задачею? Ви її вважаєте виконаною чи недовиконаною, чи ще будете повертатися до виконання? Дивіться, наразі задача вона ще виконується. Чому? Тому що перша група, яка зайшла на об'єкт, вона виконала свою задачу. Тобто вона закидала об'єкт ТМ-ками, соответственно, з детонатором
ТМ-ки зробили свою справу, але як ми бачимо, що по перехвату, що іще сидить і передає, що він ще живий, йому якісь посилочки там скидають. Чому так? Тому що дуже будівля має гарне бомбосховище, тобто підвал. Да? Тобто будівля ще з Совєтського Союзу, і як ми знаємо, що раніше дуже файно робили ці всі підвальні приміщення. Він там переміщається, десь якісь дирки собі шукає, десь ще спілкується по рації зі своїми. От. І ця задача ще в плані. Тобто ми її не залишимо так, просто так. Чому? Тому що це вже для нас кредо. І ми обов'язково зачистимо цю будівлю і знищимо цього противника. Це обов'язково. Помста хоче помсти. Помста хоче помсти.